Добрий день, шановні колеги. Дякую організаторам за можливість представити таке повідомлення. Чому, власне, рак яєчників? Тому що це залишається актуальною проблемою на сьогодні в онкології. Займає 7 місце серед пухлин репродуктивної системи. Висока смертність. Бачимо, 6,5 смертність в світі і 8,1 в Україні. При тому, що виживання залишається в межах 25% п'ятирічне. Кардинальною проблемою в лікуванні є оцінка перитонального перитонеальної дисемінації. Клітинна дисемінація розвивається набагато швидше, ніж росте пухлина. Вона може розвиватися навіть в тих випадках, коли в яєчниках ще пухлина маленька, а вже ми маємо дисемінацію у пацієнтки. І властиво запропонований мультимодальний, мультидисциплінарний підхід до лікування раку, він підвищив виживання, але для цього потрібно розрахунок перитонеального ракового індексу PCI як прогностичного фактору. Тому методом, який дозволяє нам оцінити перитональний індекс, на сьогодні залишається все-таки комп'ютерна томографія, хоча своєрідними кроками розвивається магнітно-резонансна томографія. Я думаю, що в недалекому майбутньому трошки поміняються пріоритети. Ми відібрали тих пацієнтів, які йдуть на власне визначення перитонального індексу, і що воно нам дає? Це є критерії відбору пацієнтів на першу чергу операцію з чи без гіпертермічної інтраперитонеальної хіміотерапії. Друге, це є визначення об'єму хірургічного лікування до проведення оперування і відповідно планування подальшої тактики лікування. Включили ми тих пацієнтів, які обстежили на наших апаратах, які встановлені в онкологічному центрі у Львові. Це є комп'ютерні томографи Sensation Open і Definition AS. Вони мають однакові технічні параметри, тому нам було легко розраховувати власне динаміку оцінки. Ну і оцінені комп'ютерні томограми, вони бралися за 30 днів до оперативного лікування. Мета роботи. Кожен радіолог, який описує комп'ютерну томографію, хоче знати, що він там написав. В кінцевому результаті оцей метод комп'ютерної томографії, оцінки перитонеального ракового індексу нам дозволяє потім співставити з тими даними, які хірург бачить на операції, тобто з хірургічним PCI. І це дає такий поштовх для розвитку, для саморозвитку, для навчання і співставлення правильності того, що ми бачимо на комп'ютерній томографії. Тому ми хотіли оцінити діагностичну цінність спіральної комп'ютерної томографії до того, як проводиться пацієнтам операція. Відповідно, ретроспективно ми оцінили 32 пацієнтки, які середній вік 53 роки. За класифікацією FIGO було 7 пацієнтків з другої стадії раку яєчника. Більшість пацієнтів мало третю стадію, і у одної пацієнтки була четверта стадія. Перепрошую. За гістологічною будовою більшість пацієнтів мали гістологічну сирозні або сирозно-папілярні карциноми, і по одному випадку був сиркулятивний, папілярний і муцинозний рак. Для порівняння результатів комп'ютерної томографії ми оцінюємо класифікацію канцероматозу за рекомендацією професора Сокербейкера, який згідно тих всіх класифікацій ділить черну порожнину на 9 зон, двома горизонтальними лініями, двома вертикальними лініями, плюс тонкий кишечник ділить на 4 частини, крім, тобто ми отримуємо в цілому 13 зон, і в кожній зоні може бути до 3 балів. В цілому це є 39 балів перитональний індекс. Всі операції були проведені ситоредукцією, проведено у пацієнтів деяких 6 циклів хіміотерапії, післяопераційної хіміотерапії, за протоколом СІПІ або на основі таксані. 8 пацієнтів отримало неодівантну хіміотерапію і циторедуктивне лікування з подальшою післяопераційною хіміотерапією. Ми оцінювали як стандартну щутливість, специфічність, точність. Канцероматоз у череві не був підтверджений у всіх 32 пацієнтів, які проходили комп'ютерну томографію до операції, ну і відповідно консультований під час інтраопераційної ревізії. Кілька випадків таких клінічних, що ми бачимо, що ми робимо з при комп'ютерній томографії. Пацієнтка 49 років, скарги на збільшення живота, болі в червній порожнині, на ультразвуці виявлено стит і пухлинні отвори в проекції яєчників.
проведено комп'ютерну томографію, виявлено дисемінацію. Зрозуміло, для діагностики морфологічної було проведено лапароскопію діагностичну, взято матеріал, гістологічні метастази цирозної карциноми, і комп'ютерна томографія проводилася, це первинне обстеження, проводилася хіміотерапія, бачимо імпланти на очеревині кишені Моррісона в даному випадку, тут на очеревині правої клубової ділянки, проведено контроль через 2 місяці після проведеної хіміотерапії, ми бачимо регресію, ну, фактично ми отримали часткову регресію пацієнта після хіміотерапії, проведена проведена операція, і відповідно хірурги вийшли з CC0 живота. Зрозуміло, що ця пацієнтка має шанси на довше виживання. Друга пацієнтка 72-го року, проведена операція в об'ємі тотальної абдомінальної гістеректомії з видаленням придатків оментектомії, а також розділення кишкових зростів, які утворилися під час захворювання. Гістологічно сирозна карцинома high-grade з лімфоваскулярною інфільтрацією, виставлена третя стадія раку яєчників, комп'ютерна томографія трошки в зворотньому напрямку. Це первинна комп'ютерна томографія. Бачимо перед хіміотерапією системною, бачимо величезні імпланти на капсулі печінки, плюс в очеревні на рівні кишені Моррісона. Відповідно, зроблена хіміотерапія, проведена хіміотерапія, відповідно, проведені контроль. І бачимо зменшення процесу, але при наступному контролі, при подальшій хіміотерапії, ми бачимо прогресування хвороби у вигляді збільшення тих імплантів, які є на очеревині. Зрозуміло, що в даному випадку комп'ютерна томографія є поштовхом для зміни тактики лікування. Тобто тут буде агресивніша, очевидно, тактика, можливо, треба буде йти на повторну операцію, забирати, врати власне перитонектомію, забирати ті імпланти і продовжувати тоді хіміотерапію. Ну, теж показуємо, тут були великі імпланти, після хіміотерапії вони практично зменшилися і на контрольній знову вони починають прогресувати. Третій випадок, 56 років пацієнтка, який теж виконав екстирпацію матки з додатками, омендектомія, циторедукція інтраабдомінального ураження, гістологія, знову ж таки, сирозна карцинома high-grade, з ділянками низькодиференційованої ендометріоїдної карциноми G3, стадія 3C та 3N1, і після операції, коли ми проводили комп'ютерну томографію перед системною хіміотерапією, ми зауважили маленький вузлик, який потребує динаміки. Власне, в ході хіміотерапії, ми бачимо, зрозуміло, ми його зафіксували, після хіміотерапії ми бачимо прогресування цього вузла. Зрозуміло, що ми користуємося методом RECIST, критерії спостереження за солідними пухлинами. Відповідно, прогресування візуально ми бачимо по відсотку, це менше ніж 20%, отже ми не говоримо ще про прогресування, говоримо тільки про те, що є тенденція до прогресування. І не відміняючи хіміотерапію, ми продовжуємо лікування, відповідно, на третій хіміотерапії ми бачимо переконливе прогресування подальшого вузла, який потребує або зміни хіміотерапії, або агресивнішої тактики хірургічної, хірурги заберуть спочатку вузол, а потім далі будуть продовжувати вже хіміотерапію. Місця, де ми бачимо при комп'ютерній томографії дисемінації, в першу чергу це дуосова кишеня очеревини, це практично регіональні імпланти, інфундібулярні тазові зв'язки, великий сальник, боковий канал, правий чомусь частіше ми бачимо, дуже часто ми бачимо правий купол, нижню поверхню правого куполу діафрагми, і найчастіше те, що я бачу на комп'ютерній томографії у тих пацієнтів, яких досліджую, найчастіше все-таки це є капсула Глісона, поверхня печінки і кишеня Моррісона, печінково-ниркове заглиблення. Іноді буває уражена, часто, так, в багатьох випадках буває уражена брижа тонкої кишки, і це є проблема, це є нематкий камінь спотикання в радіології, тому що якщо є вузли більше 5 мм, ті імпланти, то ми їх бачимо. Якщо вони менші, треба мати дуже великий досвід, щоб оцінити правильно оці імпланти в брижі кишки. Я покажу кілька кадрів. Це дулосова кишеня очеревини. Ми поміряли величину, маємо 27 мм, отже, присвоюється таким імплантам 2 бали. Відповідно, наступний – це є великий сальник. Ну, такі зміни, звичайно, дуже добре видно на комп'ютерній томографії. Це інтраопераційно, те, що ми бачимо під час хірургічного втручання. Знову ж таки, правий бічний канал, права клубова ділянка,
знову ж таки, солідні імпланти, вони є розміром більше 5 мм, відповідно, вони мають присвоєння 2 бали. Це, знову ж таки, потім підрахунок іде кількості тих балів в цілому. Якщо такі от пласки є, іноді дуже складно треба дивитися, видивлятися, тому що пласкі ті імпланти, вони видні, от там видно на операції, він є плаский, тоненький, і треба всі три проекції використовувати для того, щоб його побачити, не пропустити. Іноді такі от малесенькі імпланти теж потребують певної уваги. Такі великі, зрозуміло, це дуже добре видно їх, і оцінити їх не складає ніяких складнощів, але от такі маленькі, порівнюючи з такими великими, звичайно, дають про себе знати. І іноді буває ситуація, те, що називається заниження перитонального індексу. На комп'ютерній томографії ми бачимо тільки кілька тих імплантів, на операції тих імплантів є набагато більше. Очевидно, за рахунок того, що все-таки вони зливаються, і на операції їх видно, вони є маленькі, просто злиті. Кишеня Моррісона. Бувають такі великі, бувають трошки менші. Після хіміотерапії вони, як правило, зменшуються. Не знаю, чи добре видно здалека, але там їх видно інтраопераційно добре. Брижа тонкої кишки. Оце є та ділянка, яка є трошки складною для диференційної діагностики. Чому? Тому що коли такі зміни, зрозуміло, що все зрозуміло, не є проблемою, але коли ті зміни є маленькі, коли ті імпланти мають, вони пласкі і мають менше, ніж 3 мм, іноді на комп'ютерній томографії ми бачимо їх дуже слабо. І, власне, хірурги кажуть, а там ще були імпланти, які ви не могли побачити. Нам зразу кажуть, ви не могли їх побачити, бо вони є дуже маленькі. Ось такі малесенькі імпланти, які є на кишці, ми можемо розрізнити тільки тоді, коли є дифузне ураження стінки і звуження просвіту. Коли цього немає, такі імпланти, на жаль, бачать тільки хірурги під час операційного втручання. Ознаки дисемінації, які ми бачимо при комп'ютерній томографії, це, як правило, це вузлувате потовщення, іноді контрастне підсилення, сітчато-вузлувата інфільтрація брижі і великого сальника. Іноді сальник буває такий у вигляді паляниці, тут книжки в літературі описується сальникова паляниця. Асцит. Асцит майже у всіх пацієнтів. Одиниці пацієнток при раку яєчників, дисемінованому по очеревині, не мають асциту. Як правило, асцит є. Інша річ – величина цього асциту. Він може бути малий, може бути виражений. Кістозні вузлики з солідним компонентом, вони більше характерні для папілярних карцином. Іноді буває з кальцинатами, це частіше для сирозних карцином. Іноді буває псевдоміксома, це є для муцинозних раків. У 90% випадків в наших спостереженнях уражилася очеревина в тазу та в центральній частині живота. У половині пацієнток було ураження очеревини тонкого кишечника, і перитональний індекс коливався від 5 до 28 одиниць. 73 випадки – це такі, що ти виходиш з кабінету з гордо піднятою головою, тоді, коли хірург каже, ну, ти вгадав. Так, занижені бувають у 25% випадків. Це ті випадки, коли я, власне, говорив, ті імпланти, які мають менше 3 мм, яких не видно добре на комп'ютерній томографії. І іноді буває завищення, особливо у тих пацієнтів, які вже проходили якусь хіміотерапію до операційного лікування. І ті імпланти, які ми розцінюємо як імплант, це імплант, який пройшов вже хіміотерапію, і він має чуть-чуть іншу структуру. І це іноді буває таким, знаєте, моментом, коли ти бачиш, що він є, що це є, але не можеш розрізнити однозначно, що він вже був під впливом хіміотерапії. От тих два випадки, власне, до того відносяться. Ну, зрозуміло, що чутливість склала 62%, і чутливість напряму залежала від розмірів імплантів. Чим менші імпланти, тим чутливість, відповідно, менша. Специфічність висока. Специфічність – те, що ми пишемо на комп'ютерній томографії, майже 99%, і загальна точність методу склала 75% в нашому випадку, і це відповідає тим результатам, які є надруковані в публікації інших авторів. Виживання медіана 20% на 20 місяців при використанні гіпертермічної інтраперитонеальної хіміотерапії. Збільшується медіана виживання тоді, коли є маленький хірургічний PCI.
це ідеально, коли співпадає хірургічний і радіологічний. І відповідно збільшується медіана виживання, коли є CC0, коли хірург входить, не залишаючи ні одного імпланта під час своєї хірургічної ревізії. Ну і висновком ми робимо так, що проведено порівняльний аналіз радіологічного і хірургічного перитонеального канцероматозу. Відповідно, є достовірна різниця. Достовірна різниця полягає в тому, що комп'ютерна томографія іноді має занижений перитонеальний індекс, але це абсолютно пов'язано з виявленням тої дрібної червоної дисемінації. Крупні імпланти, як правило, видно на комп'ютерній томографії. Але перитонеальний канцероматоз при комп'ютерній томографії в жодному випадку не був значно завищений чи значно занижений, що дозволяє використати цей метод для оцінки перитонеального індексу перед оперативним лікуванням, відповідно, спланувати циторедуктивну хірургічне втручання чи спланувати зразу одночасно гіпертермічну інтраопераційну перитональну хіміотерапію. Дякую за увагу. Дуже дякуємо Юрію Петровичу. І ми трошечки вийшли з регламенту, можливо, запитання вже в кулуарах. Прошу, прошу, прошу. Прошу запитання. Дуже дякую, Юрій Петрович, за доповідь. Ми співпрацюємо, напевно, більше 20 років, коли томограф був у вас, у нас не було, і пам'ятаю ті часи, досить так було і цікаво, і взаємовигідно в плані пізнання. Хотів запитатися вас, вашу думку таку, от ми, коли маємо пухлини мозку злоякісні, так, шунтуємо пацієнтів, вентрикулопаритональний шунт ставимо. Є ситуації, коли десь так звучить в повітрі, може не шунтувати, щоб не було дисемінації в черевну порожнину, чи вам траплялися випадки, власне, такого нетипового метастазування в черевну порожнину і дисемінації по черевині первинних пухлин головного мозку? Дякую. Дякую за запитання, Андрій Михайлович. Був в нас один випадок в моїй практиці. Це була медулобластома у пацієнтки 32 років, які зробили, власне, шунтування, і у неї ми виявили, крім того, що була дисемінація по оболонках мозку головного і спинного, ми виявили і імпланти на очеревині. Ну, та пацієнтка отримує лікування, вона ще живе, але, на жаль, один випадок тільки за всю практику. Так.